Привіт всім. Хотів з вами поділитися, які в мене вийшли файні двері. Двері повністю були зроблені з ясеня. Якісні ручки. Такі ручки я купляв десь по 1600 гривень. Замки з магнітними замками. Ущільнювачі деякі вставляються в паз. Тут у нас стоять добори. Чудові двері з ясеня. Сюди було зроблено 7 дверей. Ну і ще там кімната, там теж де є двері. Кого цікавить, звертайтеся, зробимо. Колір іде сірий, зверху покриття йде нульовий глос лаком, багатошарове покриття, ось такі двері. Повністю з масіва зроблено. Кого цікавить якісні двері з ясеня, звертайтеся, зробимо. Ручки були встановлені ось такі, софіта. Дуже хороші якісні ручки, можу вам порекомендувати.